Як тепер вам виходить на вулицю? Ніяк. Ніяк не виходжу я на вулицю. Через хворобу ніг Наталія Назаренко самостійно не встає з ліжка. Її світ обмежується телевізором та книжками. Востаннє пенсіонерка виходила на вулицю 10 років тому, ще до хвороби. У жінки є візок, але ним не користується, бо її будинку немає пандуса. А мешкає вона на 4-му поверсі хрущовки. Дуже тяжко. Я і бледна, я і хворі. У мене головні болі не прекращаються. У жінки немає родини. По господарству їй допомагає соціальний працівник. Зрідка навідує колишній чоловік. 70-річний Василь готовий вивезти на прогулянку жінку, але сходи занадто круті. Це на руках треба нести. Сам же я ж не понесу. Наталія Назаренко каже, не раз телефонувала голові ОСББ, але марно. Я вважаю, що це ненормально, а з ним домовитися я теж не можу. Натомість голова ОСББ переконує, пані Наталія має письмово звернутися до правління з проханням облаштувати під'їзд пандусом, до того ж надати медичну довідку про інвалідність. Якщо вона напише заяву, обґрунтується, все зареєструє свої ті документи у управлінні соціального захисту, от, щоб виникли підстави у нас для винесення його на збори. Це питання ми винесли на збори і, я думаю, ми його вирішимо. Волонтери організації «Життя без бар'єрів» кажуть, Наталія не одна, яка потерпає через відсутність пандусів у Черкасах. Візочників у місті майже 1000. Похилі доріжки відсутні у всіх старих житлових будинках. А щоб обладнати ними під'їзд, потрібна згода більшості мешканців. Звичайно, номер один – це згода добровільна мешканців і фінансова участь, бо вони це роблять для себе. Закон як обов'язок усіх мешканців зробити собі гідну старість, грубо кажучи, і не тільки старість, а в усіх етапах життя має бути доступ і комфорт. У міській раді кажуть, грошима на обладнання пандусів, об'єднання багатоквартирних будинків допомагають. Готові сплатити 90% робіт, а решту мають зібрати мешканці будинків. Я б рекомендувала звернутися до правління або просто до мешканців з метою винести на загальні збори це питання, обговорити, прийняти рішення і звернутися із заявочкою до міської ради. Якщо голова ОСББ з якихось причин не проявляє активності, то в нього є правління, а за ініціативою 3 співвласників можна збори провести навіть без волі на те керівника. Голова ОСББ уже дав Наталії Назаренко листи з рекомендаціями, як оформити заявку на облаштування в будинку пандуса. Жінка за допомогою соціальних працівників готуватиме пакет документів і сподіватиметься, що невдовзі її домашнє ув'язнення завершиться. Водночас керівник ОСББ пообіцяв. Ну, я думаю, в цьому році ми його зробимо. Яна Омаренко, В'ячеслав Ромодан, Черкаси, 5 канал.